32-й роковини Чорнобильської катастрофи. Наслідки цієї трагедії відчула чи не вся Україна, Буковина, зокрема. 13 сіл ще донедавна мали окремий статус постраждалих, проте вже 3 роки тому зняли з них, залишивши лише одному населеному пункту. То що втратили ці населені пункти, а відтак і люди, і, власне, чи вдасться відновити той перелік пільг, яким користувалися ще 3 роки тому ці всі пільгові категорії. Про це говоримо сьогодні у темі «Дня Буковина». Вітаю в студії Наталія Синюсик, сурдопереклад Лесі Прохоренко і наш сьогоднішній гість Олег Демченко, голова Чернівецького обласного об'єднання «Чорнобильці Буковини». Отже, ще у 2014 році, вже наприкінці 2014 року, оці села Хлівище, Малятинці, Ставчани, Юженець, Шишківці, Борівці, Кіцманського району, село Веренчанка, Званячини, Йосипівка, Кадубівці, Бабин, Вимущин, Рудка. Це все Заставнівського району. І зона гарантованого добровільного відселення, село Киселів Кіцманського району, поки що єдине, яке залишилося на Буковині, а всі решта позбавлені цього спеціального статусу постраждалих внаслідок Чорнобильської трагедії. Власне, 4-та категорія. Чому, пане Олеже, було ухвалене таке рішення, що потрібно зняти оцей спеціальний статус? Чи ви були в цій комісії представником, яке досліджувало, що вже ці населені пункти не є постраждалими? Значить, що я хочу сказати? От та влада, яка була, яка зараз неминуемо злочинною сьогодні називають, провернула аферу. Значит, с чем мы выступали? Афера состояла в том, что, значит, если поднять документы, они у меня есть все, которые прислали из Киева, на основании чего пытались они снять эти зоны, там сплошная липа. То есть они проводили. Значит, ну, я выезжал, особисто выезжал в Киев тогда, заступником министра разговаривал. У меня возник простой вопрос. Если вы проводили такие доследования в течение стольких лет, то где деньги? Питання просте. На всі ці речі, які повинні відбуватися, як вони описали, там всі міністерства підписували, до речі, не всі, підписували заступники міністрів ці бумажки. Тобто, не хто з мозгами, ті не підписували ці бумаги. Ми виступили тоді єдиним фронтом тут. Ми проїхали по селам. Вплоть до того, що мені дзвонили по телефону, говорили, не треба збирати там людей на турецькій, не треба, тому що там будуть провокації, не треба. І предупреждали. І були хлопці, навіть з адміністрації, дзвонили, Олег, не треба. Дали нам клуб Буковина, тут збирались всі села, сказали. І на той час закон як говорив? Значить, що все одно місце, тут місця влада вирішує це питання, в тому числі. Коли прийшла революція, значить, взяв ці документи, не спросив нікого здешніх, нікого взагалі не собрав, поспорив цими документами, обійдя закон, постановою, як у нас це звичайно люблять, є закон по Чорнобилю, відмінити постановою, тобто закон відміняється постановами Кабміна, відмінили і вибросили цих людей, не спрашивая. У мене взагалі там мислі пов'язані з тим, що земля, якщо там зражені зони, то землю продавати не вдасться. Это первый такой момент, который возник. А то, что люди пострадали, конечно, пострадали, в первую очередь, дети. У нас была там комиссия. В каждом этом селе, в нашем селе, есть ведокриминальный подраздел при сельской раде. Там есть люди, там куча инвалидов, там куча проблем в каждом селе. И на той час было такое, хотя бы кормили детей в школах. Да, были проблемы с поставщиками питания, мы опять же комиссионно выезжали. Мы закрывали эти вопросы, это были вопросы местного уровня. А то, что сотворили сверху, значит, наш землячок, да, и вот это одним росчерком пера, вот это преступление перед этими селами. Это я об этом говорил всегда и повторяю еще раз. Да? Да, власне, вы скажете, что таких грунтовных дослідження, які би показали, що там вже не є зоною радіологічного, скажімо, забруднення, не було. Значит, смотрите, на той час, что мы попытались сделать? Мы связались с Польшей, с поляками. Эти дослідження, мы хотели договориться с ними. Значит, для того, чтобы приехали независимые ребята, экспертиза приехала независимая, и провели хотя бы отборы воды, значит, в селах, те, которых там решили, земли и так далее, значит, пробы земли. Значит, очень дорого это стоит. Почему когда поехали к министру, значит, я задал вопрос, где это все?
То есть ситуация какая? Ну, бумага терпит, подписали, и вот мы многие лет там наблюдания проводили и так далее. Вы, вот если бы просто-напросто заехать в каждое село, спросить голову сельской рады, кто здесь был, когда мы поехали, мы же поехали с комиссией, с толпой, у нас было телевидение тогда, и говорит, да не было здесь никого. Вот в чем дело. То есть это липа была, липа, сплошная липа. И вот на сегодня, ну я не могу утверждать сегодня, насколько там есть радиация, насколько нет радиации, потому что поехав в Чернобыль автобусом на 30-летие мы ехали, мы были, конечно, в шоке, насколько відродилась природа, как она умеет, да, вот мы же все были... Зберігати себе, да, і відновлювати, да, так? Да, мы были с радиометрами все, от, да. В цьому контексті ми минулу річ проводили свій такий міні-експеримент, взяли кандидата хімічних наук Юрія Халавку з дозиметром і поїхали в село Ставчани, теж одне із того переліку, яке мало особливий статус, і поїхали вимірювати радіаційний зовнішній фон. От давайте подивимося, що тоді вийшло, і далі продовжимо наше обговорення. Як правило, штукатурка або ще щось має впливати, да? Вбирати ці речі. Тобто, якщо це, ну, будівля побудована давно, то ймовірність того, що на ній буде щось накопичуватись, досить невисока. Тому що дощі і все решта, воно, в принципі, все вимиває. Якщо будівля десь споруджена з матеріалів, які були забруднені, це значно гірше, тому що тоді це триває довго. В рослинах воно теж накопичується, але теж так само настає якась певна рівновага. Ну і ми повинні теж розуміти, що з того часу, коли відбулася аварія, вже пройшло досить багато часу. Це пройшов якраз приблизно один період напіврозпаду тих речовин, які потрапили в довкілля і є основними забрудниками після Чорнобиля. І така ситуація, що фактично це означає, що активність їхня теж вдвічі зменшилася. Тобто, відповідно, досить велика частка їх вже розпалася, і, відповідно, загальна вміст їх теж зменшився дуже суттєво. Тому і виявити такі речі зараз буде, я думаю, що досить важко. Тобто, показники абсолютно... Так, ну тут воно не міняється, так? Абсолютно так. Тобто, тут можна от підійти до цього. Я не знаю, коли школу будували, я думаю, що теж десь, ну, середина 60-х, 70-х років. І, ну, то це якісь зовнішні покриви максимум, що цей, да, щоб могли накопичуватись. Ну, тобто, в принципі, такі старі дерева, можна підійти десь тут ближче, да, до цього дерева. Попробувати, да, може воно ще, щось пам'ятає. Але випромінюється? А, ну, воно ж ідея яка, накопичується саме джерело. Так, тобто радіонуклід накопичується, а потім він розпадається. Так? І відповідно, там, де він більше накопичувався, там він і буде цей. Там він буде більше випромінювати. Да? Скільки часу ми тут стояли? Ну, от вже стабілізувалися, так, тобто це показники, це третина від дозволеної нормою якби дози. Було так. 20, звичайно, то... ну 20, 30, 3, 0,3, так, то, наприклад, це би було суттєве перевищення. Отут, наприклад, є норматив. Да, я не знаю, чи тут видно, да? От, ця гамма-потужність, да, має бути не більше, ніж 0,3. Тобто, ми сьогодні радіації не набрали? Ну, не знайшли, але ми не набралися її більше, ніж, наприклад, в Чернівцях, чи ще в якомусь іншому населеному пункті. Для України це, в принципі, нормальний рівень. Ми вертаємося до нашої студії. От ми побачили зовнішні показники. Можливо, таким чином вимірювали і чиновники, які відпрацьовували цей механізм зняття, тому що ви кажете, що такі ґрунтовні, от як польські, так, науковці казали, що це досить вартісна процедура, да, досліджувати глибинні шари землі і ту ж криничну воду десь на глибині. Тобто, чи не стало, скажімо, таким елементом, що четверта категорія постраждалих була знята через те, що ви, держави, немає стільки фінансових ресурсів для того, щоб надавати пільги, ну, великій кількості населення. Тому що ми розуміємо, ці 13 сіл – це майже 10 тисяч населення, яке час від часу орієнтовно зростає або зменшується. Так? Тобто, чи не стало це передумовою зняття цієї четвертої категорії? Значит, после того, когда Украина стала свободной в 90-х годах, отошла от нашего старшего брата, значит, я все время слышу только одну фразу – денег нет.
Куда ни посмотришь, денег нет. В холодильнике куча машин, куча... То одного чиновника поймали, то второй поехал там, КамАЗ долларов вывозит, да, не выловили. Денег все время нет. Вот на детей нет, на села нет. Но на КамАЗы есть, на золотые унитазы есть. Поэтому, когда говорят, денег нет, не надо об этом говорить. Есть деньги. Вопрос, надо их изыскать и правильно использовать. Если мы будем копать туннели там за миллион гривен, то их не будет денег, да. Если будем вкладывать своих детей, то будет. Поэтому тут вопрос не в деньгах. Не, в том числе в деньгах, конечно, безусловно, старается сэкономить на чем? На самых слабых. Обычно экономят на слабых. На пенсионерах, на чернобыльцах. Хто не може захищатися. Тобто до цього часу, скільки був от такий бюджет, скажімо, на ті постраждалі села? Ні, не володію. Тут я не готовий був до цього. Да, не володію, я не можу сказати, скільки там був бюджет. Много більше. Ну, я думаю, що питання могли б школам залишити. Хоча б школам питання. Чи ви зверталися саме з цього питання до органів місцевого самоврядування, чи, можливо, до обласної ради для того, щоб зберегти хоча б оцю частину в пільговій категорії тим особам, які вважаються чорнобильцями? Понимаете, в чому цікаво? То, що тут наша місцева влада йде завжди на зустрічу, це правда. Це питань ніяких немає. Тут виникає другий вопрос. Є закон, і от через закон перескочити не можна. Тобто, якщо зверху зони зняли, все. Бесплатного питання не буде. Тобто, ось тут треба шукати одразу гроші на ці речі. Ось зараз от громади більш-менш об'єднуються, може бути, підемо таким путем. Ми багато що зробили, повірте, я не хочу озвучувати, через кого і як, але ми сьогодні повертаємося, ви ж повернулися сьогодні до цього питання, і повірте, ми не останнє слово сказали і ми, в тому числі і наша організація. І на які речі ми дамо, я теж не буду говорити сьогодні, не хочу. Це політика, не буду. Поэтому, а по поводу радиации, прекрасно. Я вам расскажу еще раз. 30-летие Чернобыля. Мы автобусами приезжаем туда, в Чернобыль, подходим до 4-го реактора, были в Припяти, чтобы не было там каких-то там моментов, где Чернобыль, где Припять. Приходим до 4-го реактора, вот там у нас, ну, были радиометры, естественно, фанило хорошо. Вот там, где уже показывают все время это колесо, детское это обозрение, где не было, оно ни разу не провернулось, потому что взорвался, значит, реактор. Там уже радиации такого нет, уже не фонило. То ситуация в чем состоит? Однако, это же не говорит о том, что внешний фон радиации позволяет там жить. Ведь если, он же четко сказал, накопление радионуклидов, то есть что говорит о том, что если сегодня там сажать, определенные культуры, которые, и, ну, дальше ничего объяснять. От, власне, ми сьогодні спілкувалися з сільськими головами тих населених пунктів, які донедавна ще жили з цим статусом і мали певний перелік пільг, і зараз їх немає. Давайте послухаємо сільського голову Кадубівців села, де тепер люди вчаться жити без оцих переліку пільг, які донедавна ще користувалися. Багато що втратили. В першу чергу це пільги, які були надані, це харчування дітей у дошкільних закладах, ну, в середній школі. В першу чергу, коли в нас була зона, у нас дітки наші школи масово їздили на оздоровлення, в різні табори відпочинку, надавалася медична допомога по пільгах категорії, в різній категорії населенню. Зараз, на жаль, такого вже немає. Ну, хотілося б вернулося в той час. Є така категорія населення людей, яка потребує зараз лікування, яка отримала травму внаслідок Чорнобильської аварії. І відчувається, відчутно зараз, що пільги ті потрібні. Ми співпрацюємо, у нас є організація чорнобильців при Заставницькій районній державній адміністрації у районі. Ми з ними співпрацюємо, що можемо, те робимо. От в цьому контексті давайте пропоную послухати ще на противагу директора школи з Киселева, село, яке має ще цей статус, тобто там навіть відселяли, тому що це була вже третя категорія забруднення, для того, щоб зрозуміти, що втратили вони, що мають зараз ті, хто ще має ці пільги, і, власне, на що зауважують обидві категорії. Раніше передбачалося для дітей безкоштовне харчування, воно збереглося зараз в школі, і оздоровлення раз в рік для всіх категорій дітей. Сьогодні харчування, яке я сказав, збереглося, а ось оздоровлення поки що тимчасово відмінено чи призупинено, я не знаю точно. Це, що стосується дітей, крім того, обов'язкове медичне обстеження раз в рік широкою комісією. Для дорослих також є певні пільги, звільнені від певних видів податків.
І в плані соціального забезпечення – це раніший вихід на пенсію. Чоловіки виходять в 54 роки, і жінки – 49 років. Те, що збереглося. Дуже важливо було оздоровлення, яке було хоча б для дітей. Тому що все-таки ви розумієте, якщо подивитись на листок здоров'я в нашій школі для всіх дітей, то фактично немає жодної дитини, яка була абсолютно здоровою. І ті захворювання, які дітей, вони в більшості пов'язані якраз з негативним впливом. В дітей, зокрема, зоб різних стадій, перша, друга, третя. Тобто ті хвороби, які пов'язані саме астма. І тому от якщо повернулося оздоровлення, це воно грало немалу роль, немале значення саме для дітей. Тому що все-таки раз в рік поїхати оздоровитися, принаймні на чисті території. І тим більше були такі вузькопрофільні санаторії, і Трускавця, і Моршина, і Хмільник. І були також море оздоровлення. Тому я рахую, це було б одне із самих таких відчутних сьогодні втрачених можливостей для наших дітей. Що з кадубівців, що з Киселева зазначають, що найпроблемнішим питанням це залишається от оздоровлення дітей, діти. Тому що всі і медики кажуть, що дуже багато є проблемних питань в підростаючого вже покоління, яке на забруднених територіях зростає, навіть через оці 30 років це все є відлуння у цього Чорнобиля. Соцзахист каже, що середні розміри путівки – це 6 тисяч гривень. Так. Це якщо брати місцеве оздоровлення, не говорячи про море, про інші санаторно-курортні. Тобто в цьому напрямку, що можна зробити для того, щоб допомогти цим категоріям, чи є інші механізми для допомоги, тому що ми чуємо, що тут ці села значно втратили. І вони більшого, в принципі, не вимагають, от головне – оздоровлення. Ну, от о тому, що ми все время говоримо, головне – це діти. Причому діти не тільки забруднених територій. Є ще одна проблема, яку можна сказати. 18 років, і дитина, будучи чорнобильцем, перестає їм бути чорнобильцем, тому що знімається статус. Значить, об этом зараз теж ведеться вопрос наверху. А якраз це той самий період, коли діти рожають своїх дітей, починають рожати. І у них рождаються вже діти, а покоління, больне покоління рождається, але воно не захищено нічим. Це проблема, але це проблема, звісно, країни і держави в цілому, і наших, значить, законотворців, творців, скажімо так, і фінансів. Це зрозуміло. Як цей питання ще тут? Ну, з чиновниками складно, тому що у них все чітко в рамках і обмежено все по деньгам. Значить, не знаю. Ми думали, там, несколько лет назад пытались, продумывали з благотворительними організаціями что-то делать, какие-то вещи. Все упирается в момент, в законность. Значит, вот где попадаешь, моментально начинаются вот такие моменты, какие-то схемы непонятные, я отказываюсь от этого всего. Честно говорю. Поэтому у нас там несколько идей было, но не буду. Это все связано. Ну, щоб це був закон і було прозоро. Власне, якщо таке проблемне питання із оздоровленням категорії дітей, постраждалих від Чорнобильської трагедії, то як із самими тоді ліквідаторами, з їхнім оздоровленням, і з тими, хто безпосередньо брав участь, і хто має цей статус, чи постраждалого від Чорнобильської трагедії, чи ліквідатора? От саме в цьому контексті їхнє медичне забезпечення чи оздоровлення більш дотримується, чи законодавче, чи фінансово навіть? Ну от, смотрите, начнемо сразу аптеки. Очень маленько, мало виділяється на лікарства, значить, через аптеки, які проходять. В этом году, значить, заработав, посмотрим, як він буде працювати. Еще, ну, в общем так, был закон, затверженный Минсоцполитикой в червне месяце прошлого года, он затверился, значит, отреагировали наши очень быстро, наша, департамент охраны здоровья, уже в течение месяца был наказ, который дублирует наказ Министерства соцполитики по поводу відшкодування коштів по лікуванню, до речі, чорнобильців, не ліквідують. Чернобыльцы. Тобто це широка числі. Категорія. Да, так, это огромный плюс. Вот это написали. Это, вот здесь как раз, если оно будет работать, это огромный плюс. Значит, это повязано, конечно, с дополнительными там, проблемами по сбиранию бумажек и всего остального. Але, значит, смотрите, если там в Киселю категории с них никто не снял, сняли пильги, они остались чернобыльцами четвертой категории. И, соответственно, они могут ликоваться в больнице со своей по не чернобыльцы.
И да, проблема в чем? Сначала надо бывает, если в этой больнице нету лекарств определенного, там, то они могут и купить за свои деньги. В дальнейшем это все вычкодовывается через фонд, Чернобыльский фонд. Сегодня это подписал вроде Союз Чернобыля Украины только один. Мы пытаемся с ним работать, не знаю, там, что будет дальше, попробуем. Ну, пытаются еще какие-то всеукраинские организации там это сделать, не знаю. Мы работаем с Чернобылем. Відколи це саме опрацювати на практике? Ми отправили, стоп, ми вже отправили несколько документів, отправили туда. Тепер вопрос за Войтом. Войтов – це президент Союз Чернобыля Украины. Если нам начнут отписки бумажки идти, что там не там, запятая, там кома не та, ну, тогда будем разбираться по-другому. Я вам еще раз говорю, у нас 5 с лишним тысяч на облику людей. І візьмемо, соберемо пару автобусів, поїдемо, будемо об'яснювати. То, практично, якої є кількість, які мають оцей статус? От ви говорите про членів організації? Ні, тут касається всіх. Значить, смотрите, в загальному, ми ще раз говоримо, якщо хтось, Чернобиль, через... там проблема в направлении документів. Якщо нужна така допомога, любая, значить, що я хочу сказати, ще раз. В кожному медицинському учреждении є цей наказ. На коллеги я его, ну, я его не озвучил, просто просил, они, что его озвучат, не знают. Значит, как только чернобылец попадает туда, в больницу, и если нет лекарств, он должен прийти к начмеду и сказать, ребята, есть наказ, будь ласка, помогите. И дальше уже лекувальный заклад делает так, как должно быть, согласно тех документов, которые, ну, которые они должны собрать. Они собирают пакет документов и приходят к нам. На турецкую один. С этим пакетом документов мы делаем сопроводительную. Есть Союз Чернобыль Украины, с кем мы співпрацюем здесь. Ментенко Константин, это ну, городская организация. И через него непосредственно мы пакет документов отправляем туда наверх, до Войтова, до президента нашей, Союз Чернобыль Украины нашего. И там порядок простой, по приложению документов, по-моему, в течение 10 дней они должны направить на фонд, и деньги вычкодовываются. До 50 тысяч. То есть это имеется на увазе лишь медичное лекувание, так, медичное не оздоровление? Не оздоровление. Оздоровление в этом году срезали. Как срезали? Ну, уменьшилось количество путевок для чернобыльцев. Повязано это с тем, что у нас трагедия большая, война идет сегодня. Война страшно идет, и я всем и открыто говорю, война сегодня не за Донбасс идет, а за Украину. Если мы им там по зубам не дадим, будет дальше. Мы уже Крым потеряли пока, 7 часов. Поэтому там трагедия, и это повязано с этим. Я тоже понимаю, что тут не хватает денег. Вот здесь не хватает денег державе, ясно, что такое война. И вот тут есть момент. Но на сегодняшний момент мы еще так не стал. Раньше было очень много путевок. И еще нет такой проблематики, что там, а мне не дали. Вот так конкретно. Нет, она возникнет, наверное, я думаю, там на конец года где-то что-то начнется. Там, может, какие-то жалобы пойдут. Но сегодня в области конкретно такой проблемы нет. Але є бажання щодо дітей. А до дітей, да. Значить, це ну, проблемне питання, яке, от бачите, нема поки. Тяжі, та, ну, будемо працювати. Фінансування вже конкретного на будем цю категорію. Будемо працювати. У нас... Ну, не все ми можемо, ми всього ж громадська організація. Так, давайте зараз послухаємо, що ще, на думку навіть Департаменту соціального захисту області, втратили оці населені пункти в плані чи пільгового забезпечення, чи можливостей є для тих, хто вважає себе постраждалими після цієї трагедії. Будь ласка. Статус четвертої зони втратили наших 13 сіл, це Кіспинський, Заставнівський район. На той час статус потерпілих мало близько 12, більше 12 тисяч осіб. І на сьогодні у зв'язку з змінами чинному законодавстві там проживає 9300 осіб, які мають статус четвертої категорії. Статтю 23 закону, яка надавала пільги і компенсації цій категорії громадян, також ви виключено з закону. Єдина пільга, яка залишилася для цих осіб, в надії по цей час, це достроковий зменшення пенсійного віку, тобто достроковий вихід на пенсію. Однак з прийняттям пенсійної реформи, як скажемо, ця пільга досить знівелювалася, бо необхідність людям треба мати на сьогодні не менше 25 років страхового стажу, тобто трудового стажу. Всі люди, які доходять пенсійного віку, зараз ну, підходить їм той пенсійний вік. На сьогодні більшість із них
ну, не більшість, але частина з них не має цього необхідного страхового стажу. У зв'язку з цим вони не будуть мати, не набувають права на пенсію, і отже і втрачають пільгу зменшення пенсійного віку. І будуть отримувати, в залежності від їхнього страхового стажу, або державну допомогу особам, які не набули права на пенсію, або ж набудуть пенсійного віку 63 роки, відповідно до змін у пенсійному законодавстві. Також цим законом, у зв'язку з зняттям четвертої зони, 2000 діточок, які навчалися у школах, розташованих на цих 13, ну, на території цих населених пунктів 13, втратили право безкоштовного харчування. На той час було охоплено більше 2100 дітей безкоштовним харчуванням. Цими законами, що проголосовані, не тільки хочуть повернути пільги четвертій зоні, хочуть повернути пільги, які були позбавлені. Це санаторно-курортне лікування для другої категорії, санаторно-курортне лікування і всіх потерпілих дітей, які були позбавлені харчування, дітей в школах, тобто відновити це все. І однак, не знаю, чи буде це зреалізовано і підписано президентом України, бо все впирається в асигнування необхідні кошти для реалізації цього закону. Отже, пані Наталя говорила про нещодавнє голосування Верховної Ради щодо повернення всього того, що було. І в такому ракурсі, чи можемо ми говорити, що є ймовірність, що ці села, які втратили от четверту категорію, статус постраждалої, можуть повернутися, і ці пільги можуть повернутися, відтак і путівки на оздоровлення, безкоштовне харчування, і чи потрібно це? Да, мы будем стараться до выборов. До выборов успеем, значит, будет. После выборов не будет. Це суто політичне питання. Це суто політичне питання. Вважаєте так? Так, я вважаю так. Власне, наскільки багато от ми втрачаємо, якщо ці села вважаються, ну, фактично постраждалими і залишаються і зараз, але цей статус з них зняти? Тобто, що втратили люди? Ну, там сегодня говорили, непосредственно те, кто там проживает, ну, много что утратить. Особенно это проблема детей. Эти села, они очень богаты. И не знаю, там, как за счет чего будет громада, может, поможет этот раз, но дети действительно потеряли очень много. Срочно надо обеспечить, хотя, вот правильно он сказал, бесплатным хотя бы, бесплатная проверка 2-3 раза в год надо проверять детей, это медицинское обязательно должно не проходить. Выявлять на ранней стадии, потому что именно на ранней стадии можно выявить какие-то, не дай бог, заболевания по этим детям. Вот это важно. Профилактика должна быть на самом высшем уровне, это в первую очередь. И добиваться возвращения пильки або адресного фінансування. От ви будете безпосередньо, члени вашої організації, вимагати повернення пільг цим населеним пунктам? Да. Чому це важливо? Тому що там люди продовжують хворіти. Чому це важливо для цих населених пунктів? На сьогоднішній момент ми абсолютно, нам ні другого не доказали. Це зони, которые снять на бумаге можно, но радиация и наслідки там остались. Вот и все. Там люди проживают в зараженной зоне. Пане Олеже, я вам дуже дякую за сьогоднішню розмову. Дякую нашим телеглядачам за увагу. До побачення.